Хвилиною мовчання рівно о 9-й годині ранку вся Україна вшанувала пам'ять захисників, які загинули в боротьбі за її незалежність, суверенітет і територіальну цілісність. Похилили голови на пагорбі слави, де поховані понад сотня військових. Так вшанували подвиг героїв в Ужгороді. Це мій синок, який загинув, захищаючи нашу країну. Це його побратими напроти, котрі разом загинули. Ну що, будемо пам'ятати, вірити. Я особисто пишаюся своїм сином, бо він патріот був справжній, який відразу з першого дня, з 24 числа, пішов і віддав своє життя за нашу незалежність, щоб ми і наші внуки, діти, правнуки могли жити спокійно. Нехай спочиває з Богом і всі його побратими. Обов'язково вшановуємо наших полеглих героїв. Раді них ми, це ціна нашого життя, наших спокійних днів, вночі, життя наших дітей, внуків. Низький уклін нашим героям, низький уклін батькам, чиї діти захищають нас. Присутні поклали квіти, запалили лампадки і помолилися спільно з духовенством усіх конфесій краю біля монументу пам'яті загиблим, які віддали своє життя за суверенітет і територіальну цілісність України. Господи, завжди згадуваним всім загиблим захисникам воїнам нашим, упокоєння і сотворі вічну пам'ять. Серед присутніх на заході чимало військових, які прийшли на Кальварію у День пам'яті захисників до своїх побратимів. Прожити ті моменти, які нас надихають на ще більші подвиги, так як захист держави – це не один день, це є постійна робота, постійна служба, постійне виконання поставлених завдань на цьому фронті. Хочеться, щоб цей день пам'ятали не тільки посадовці, а всі українці долучались до цього закладу, тому що в пам'яті якраз ми і живемо, і розуміємо, що нам історію, яку ми на сьогоднішній день творимо, про неї треба пам'ятати, якими жертвами це все нам дається. День пам'яті захисників України не оминули увагою і керівники краю. В умовах відкритої агресії Російської Федерації проти нас, звичайно, ми розуміємо, що ті люди, які пішли захищати і захищають нашу батьківщину, ми вдячні за все, що відбувається в нашій державі, зокрема в Закарпатті, де мир, спокій, де працюють школи, садики, університети. І дуже важливо, щоб українці саме бачили, акцентували свою увагу на наших захисників, на тих, хто сьогодні тримає на собі Україну як державу, тримає свободу, демократію цілої Європи і всього світу. Відзначають офіційно цей день 29 серпня з 2019 року не випадково. Саме у цей день, у 2014 році, у ході Іловайської операції українське військо прорвало оточення, проявивши героїзм, проте чимало з них поклали за це життя. Вічна пам'ять героям.